Дивився стрім по пластисіті від Михайлика. І в нього тут коментатори нили, що у блендері дуже складно робити, з'єднати два циліндра буляном. Значить, показую, як це робиться. Показую на прикладі не циліндрів, шифта, а зробимо на прикладі конусів, бо конуси ще складніше, ніж циліндри робити. Так, Ctrl-O, Scale. Так, щось у мене скрінка скес тут. Колір. Ні. А, бакграунд. О, щоб видніше було. І так, у мене є один конус. Ctrl-O, запікаємо йому оберт. Shift-D, R, G. І другий конус. Є два методи робити буляном. Перший метод – це зробити вручну, другий – плагіном. Вручну, як робиться? Перед буляном треба, треба нарізати лупи згідно цих перетинів. Це робиться просто Enter, оскільки це не циліндр, а конус, то треба, щоб лупи ставились, треба зрізати верх. Жму ніж К, жму С, щоб наскрізь прорізало, і прорізаю наскрізь. От воно наскрізь прорізало ножом. Тепер тут можуть ставитися лупи, Ctrl-R. І треба ставити лупи напроти кожного розрізу, Ctrl-R. Ну, я не буду показувати повністю, щоб так. І потім, після цього, як зробити булін, булін прекрасно все сходиться і вирізається. І шейдінг не портиться. Але показую, як робити це з плагіном набагато простіше. Беремо один об'єкт, другий. Ctrl-плюс об'єднує модифікатором. Це в мене Boolean Tool. Стоїть аддон Boolean Tool, щоб швидко плюсом. Так, застосувати All. Удаляємо цей модифікатор. От у нас тут усе класно. Тільки. Так, вийдемо. Беремо двойку. Все класно. Стоп. Тільки є лишні вертекси, наробило воно їх. Що нам треба? Нам можна їх полічити, а можна не полічити. Давай полічимо ті, що близько. Ось ті, що близько. Нажимаємо Y. Це меж машини 0.11.2. Включаємо Boolean Cleanup. І тут треба колішам вибрати, який зелений, який залишиться, який до нього прилипне. Нам краще на нижньому циліндрі залишити, а ті, щоб прилипли. І праву кнопку мишки, все, зшили. Якщо дуже потягнуть, воно зшиє і оці, нам не треба. Нам треба тільки ближче зшити. Ну, мабуть, і отут бажано оці зшити. Зараз так, тут ще повторно Y нажимаю, Boolean Cleanup. Так. І тянемо, зшили. Все. Дуже нам не треба переборщити. Зшили. Тепер, що далі робимо? Далі виділяємо знову луп. Нажимаємо Y. Offset Cut. Ось воно надрізи зробило. Тепер ми можемо тут підрегулювати товщину. Через ці надрізи можна bevel робити, і там сварку і все. Так, включимо Shade Autosmooth, провірити шейдінг. Шейдінг щось тут не в порядку. Чому? Бо тут ось не чотирикутник. Що нам треба, щоб вибрати шейдінг? Зрізати угол. Так, жмемо K, C, Shift. І ножиком зрізаємо. Дивимось шейдінг. Шейдінг зараз нормальний.
Що далі ми можемо зробити? У нас залишилися ось вертекси. Так. І ми можемо ще підчистити. Нам треба ще підчистити лупи оці. Так, виділяємо луп верхній. І нам треба залишити оці верхні лупи. Нажимаємо Y, Boolean Cleanup, зелений верхній, і отак клад зліпили всі. Але ні, відмінимо. Чому? Якщо тут буде трикутник десь, тоді bevel не буде получатися. Прийдеться, мабуть, треба включати очистку Boolean Cleanup. Але щоб не виходило таких трикутників от. Тобто отак. Ось один трикутник так і зробився. Так. І ще один трикутник зробився. Ага. Оце ж було таке, да. Більш ніде нема. Ладно, відміню, тоді підчистю. Так. Що нам потрібно? Нам потрібно тепер зробити, наприклад, bevel. Виділяємо все. Ctrl-B. Робиться bevel. От. Прекрасно. Якщо сварка, що все там... Так. Стоп, відміню щас. Ctrl-B. І більше сегментів. О. Ось плавніше без... Тому що шов гострий. А якщо, наприклад... Так, відміняю 5, Ctrl-B. І хочу зробити сварку. То тут треба... фігуру... відрегулювати так більше. Ось у нас типа випуклость типу сварка. Шейдінг не нарушений. Тепер, коли bevel готовий, тепер ми можемо підчистити оце. Чому? Тому що якби ми одразу підчистили трикутники, то тут би bevel не вийшов би. Тепер нажимаємо Y, Boolean Cleanup, і вправо мишку все склеїлось верхнє. Тепер нам треба підчистити оце коло, але оцей полігон ось його не треба захватувати. Тому ми беремо звідси, виділяємо і з шифтом до... Ой, лишнє захватилося. Треба частинами. Так, по-перше, у нас отут автосклейка стоїть, і ці ми можемо і отут включити прив'язку до вертексів, і оце ми можемо ті, що разом, виділити і нажати M, а центр. Так. Тепер виділяємо звідси. І з контролом сюди. І сюди. І сюди. Так, оцей сегмент. Тепер Y, Boolean Cleanup. Колюсиком вибираю, щоб виділилися нижнього циліндра зеленим. Тепер вправо. Все склеюється. Так, меш почистився тут. Тепер те саме треба звідси почистити. До оцього вертекса. Так. Натискаємо Y, Boolean Cleanup, так, вибираємо нижній і в бік. І тут склеїли все. Так. Що за цим робити? А ці треба зробити лупами.
Ну, по-перше, ми можемо оцю штуку GG з'єднати, вона недалеко. Так, а тут треба робити лупи. Ctrl-R і напроти кожного сегмента. Ctrl-R. Так. Ctrl-R. Так, Ctrl-R. Так. Ну так, приблизно. Так, а ну з іншого боку глянемо. І тепер соєдняємо, виділяємо два вертекси, жмемо G. Виділяємо два вертекси, жмемо G, виділяємо два вертекси G. Щоб не робити багато лупів, я оці три з'єдную отак G. Хоча можна ще один луп пустити було тут. Так, отут щось два вертекси не шилось, жмемо M, а центр, і тут G. Так. Тут шили. Ну, якщо треба чотирикутники, то просто треба ще тут один луп пустити, і воно не буде трикутників. Так. G. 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 Я просто вирішив, щоб не було густим. Його. Так, і тут G. Все. От, я показав, як робити буліаном. Все прекрасно працює. Тепер, якщо треба три, так. Два. Якщо, наприклад, нам треба утопити або змінити все, ми можемо включити пропорційне редагування. Нажати Alt-S. І колюсиком підкрутити силу впливу. Маленько. І ось Alt-S цей шов вивертати як треба. Або можна, наприклад, далі Ctrl-плюс виділити цей бевел, якщо треба переробити. X вертекс видалити. Далі виділяємо одні другі лупи. І в панелі в мене є ще один плагін Loop Tools. Нажимаємо Bridge. Тут треба підрегулювати кількість перекрутів. По-моєму, нормально. Так, треба зараз виключити. А. Кількість сегментів. Отут. Ні, мішав все-таки. Скринка скейс я виключу, тому що мені перекриває тут вигляд. Так. І тепер сегментів ми додамо сегментів в бріджу. І так само. Так, а ну. І так само можна регулювати форму. Так само, як і бо. От якщо треба вниз випеку, вниз випеку. От така штука. Все. Лайк, підписка.